Усім привіт! В ефірі 54-й випуск Gadget News. З вами Інна Мирославська та підбірка найсвіжіших цікавинок зі світу гаджетів та електроніки. І головною новиною цього тижня став анонс розумної пароварки. Що, яка пароварка? Ну так, мені це особисто сподобалося більше, ніж Microsoft Build 2016. Але хлопці вважають інакше, тому добре. Спочатку декілька слів щодо презентації Microsoft. Отже, по порядку. Почнемо з цифр. Як повідомив Сатя Наделла, 1,2 мільярди людей користуються пакетами Microsoft Office. За весь час існування голосового помічника Cortana йому було поставлено понад 5 мільярдів запитань. А власники Xbox One витратили 6,6 мільйонів годин свого життя на ігри. Не залишили без уваги і Windows 10, яка вже зараз офіційно названа найбільш швидко зростаючою ОС. Також заявили про те, що Microsoft Edge стане першим додатком з біометричною системою автентифікації. Тобто тепер можна буде здійснювати вхід у систему за допомогою сканера відбитків пальців або навіть обличчя. Відбитка обличчя. Також чимало галасу здійняла поява Bash на Windows. Це одна з найбільш популярних сучасних різновидів командної оболонки Unix, а додадуть її у одне з літніх оновлень. Для любителів безмежних кодів стане приємною новина про те, що розробники зможуть писати додатки під Android та iOS. Тобто Windows стає таким собі затишним домом для розробників. Втім, цвяхом програми стали окуляри віртуальної реальності HoloLens, які дозволяють здійснювати холопортацію, ну як це назвали у Microsoft. Йдеться про можливість у реальному часі перемістити свою голографічну модель у будь-яке місце на планеті. Також можна вивчати анатомію людини або будову сонячної системи, наприклад. І виглядає все це реально круто. Але отримають ці цяцьки поки що тільки розробники, серед яких, до речі, є і NASA. Відмітимо ще один цікавий момент. Програмний розробник Microsoft, який втратив зір у 7 років, представив смарт-окуляри, які розповідають про те, що знаходиться навколо нього, причому описують об'єкти дуже детально. Як бачимо, цього року Microsoft Build був орієнтований саме на розробників, але з помітним вектором руху у бік споживчого ринку, що, в принципі, не дивно. Втім, для нас, простих користувачів, теж знайшлися цікаві моменти, як то вдосконалення голосового помічника або ж розвиток віртуальної реальності. Ну а тепер переходимо до розумної пароварки, яка називається... спочатку новини пінгвінів. Новини пінгвінів. І розпочнемо ми їх з подарунків. Перші власники наших пінгвінячих наклеїк вже отримали свої пакуночки. І якщо ви теж собі такі хочете, то залишайте коментарі під нашими відео та статтями на сайті. І більше коментарів, більше шансів отримати пінгвінчика, який робить селфі. А щодо нових відео, під якими можна залишати коментарі та лайки, то цього тижня Макс оглянув просунутий аудіофон Lenovo Vibe X3. Щоб ви зрозуміли, наскільки все дешево зроблено в даному випадку, мої навушники Dugivian грають в рази краще. А ще добряче познущався над спокусливим Samsung Galaxy A7. Ну, вірніше, над тим, наскільки цей смартфон схожий на iPhone 6. Дивно, але у iPhone 6 та 6S Plus теж такі ж екрани, як за розміром, так і за роздільною здатністю. Хоча ладно, проїхали. Ну а Саня розповів історію появи камер у телефонах. Дивимось і ностальгуємо. Тож про цю модель досить швидко забули. І не згадували, допоки не склепали Galaxy Camera. А потім знов забули. Ну нічого, настануть ще часи, і корейці таки сколихнуть світ своїм дулом. Ну і звісно, не пропустіть неймовірно актуальний огляд неймовірно цікавої іграшки Clash Royale. На все про все у вас 3 хвилини. Втім, інколи, якщо сили рівні, дається додаткових 60 секунд, щоб вияснити, хто тут справжній мужик. До речі, нас на Ютубі вже більше 3000, за що ми вам щиро дякуємо. Продовжуйте у тому ж дусі, не забувайте коментувати, лайкати, ділитися нашою творчістю зі своїми друзями. Ну а ми, в свою чергу, не будемо забувати постачати для вас крутецькі відео. Ну і нарешті розумна пароварка. Рисоварка. Так. Компанія Xiaomi оголосила про випуск пристрою під назвою Xiaomi Media Induction Heating Pressure Rice Cooker, який став першим продуктом марки Media.
Внутрішня поверхня рисоварки зроблена з чавуну, і за підрахунками виробника в процесі виготовлення вона проходить 69 етапів обробки. Сама ж рисоварка знає 2450 режимів приготування рису для 200 різних марок. Вибір режиму виконується автоматично. Для цього достатньо сфотографувати штрих-код на упаковці камерою смартфона і передати ці дані по бездротовому підключенню, використовуючи відповідну програму. Звісно, користувач може втрутитися в автоматичний режим і підкоригувати його на свій смак. Вартість цього дива – $150, і це в декілька разів менше, ніж коштують подібні прилади японських виробників. Так, що у нас тут ще від цього китайця? О, велик. Компанія Xiaomi обіцяла анонсувати велосипед QiCycle R1 ще 22 березня. Проте вийшло якось інакше, і анонса як такого не було. Замість цього вони запустили кампанію по збору коштів на виробництво їхнього велосипеда. Спочатку планувалося реалізувати лише декілька десятків велосипедів. Проте вже зараз збори в рази перевищують передбачувану суму. А охочих купити QiCycle R1 набралося майже 200. Поставки повинні початися в травні, і вартість цього пристрою складає приблизно $3000, що, варто відмітити, цілком адекватно. До речі, а які ще гаджети від Xiaomi знаєте ви? А тепер трішки дроновин. Минулої п'ятниці безпілотник успішно доставив посилку в невеличкому місті в американському штаті Невада. За словами творців дрона та влади штату, це перший такий випадок в історії БПЛА. Як повідомляє гендиректор компанії, що створила дрона, їхній безпілотник подолав 800 метрів шляху, побудованого за допомогою GPS, після чого опустився у двір нежитлового будинку, залишив там пакунок та повернувся назад. Доставка складалася з води, аптечки та їжі. Продовж усього шляху за дроном візуально спостерігали. Втім, втручання людини у процес, за словами того ж таки гендиректора, не було потрібно. Як то кажуть, все пройшло як по маслу. У той же час у Шотландії успішно пройшли випробування безпілотника Raptor E1, який працює на водневому паливі. Раніше експерти пояснювали перевагу такого виду палива тим, що водень більш енергоємний, ніж вуглець. Відповідно, дрон, який працює на водні, може залишатися у повітрі довше, ніж звичайний БПЛ. Це робить його незамінним при проведенні, наприклад, повітряної розвідки. Крім того, водневі паливні елементи в 3 рази легші за літієві батареї, що дало можливість перебувати у повітрі 2 години. Нагадаємо, що використання водню в якості палива сьогодні не дуже поширене. В першу чергу через його вибухонебезпечність. І ще одна літаюча розробка американців, але цього разу підводний дрон, який здатен ринутися у бій навіть після тривалого занурення у воду. Пристрій отримав назву «Кракунс», що розшифровується як «нержавіюча міцна авіаційна секретна безпілотна навігаційна система», а заодно асоціюється з легендарним морським чудовиськом – Кракеном. Представлений прототип дрона провів під водою 2 місяці, після чого залишився у робочому стані і ще й зміг злетіти з-під води. Інженери відмовилися від використання важких і дорогих металевих деталей, які схильні до корозії, та роздрукували це чудо за допомогою 3D-принтера. За словами розробників, це зробить безпілотник дешевим витратним матеріалом, що дозволить використовувати його у важких умовах, де існує загроза втратити пристрій. Звісно ж, орієнтуються вони в першу чергу на військових. Ну а тепер трішки рідненького, а саме смартфончиків. Уже 12 квітня HTC представить свій новий флагманський смартфон HTC 10. Ну а поки цього не сталося, ми отримали технічні характеристики девайса. Власне, ніяких сюрпризів ми так і не побачили. І витік скріншота GFX Bench фактично підтвердив всі попередні витоки про новинку. Смартфон дійсно заснований на апаратній платформі Qualcomm Snapdragon 820 з графічним прискорювачем Adreno 530, 4 гектарами оперативки, 2К-дисплеєм, ну і типовими камерами на 12 та 5 мегапікселів. Нічого нового та цікавого, тож чекаємо офіційного анонсу, можливо, там скажуть ще щось. Хвилинка історії. 28 березня 1995 року Kodak випустила свій перший масовий цифровий фотоапарат – Kodak DC40. Це другий фотик в історії після Apple QuickTake 100. Насправді ж, обидві камери – це модифікації однієї і тієї ж моделі, яку розробила і виробляла Kodak. Тобто компанія погодилась віддати першість Apple і відклала вихід революційного гаджета під власним брендом приблизно на рік.
29 березня 1983 рік був представлений перший портативний комп'ютер. Ім'я цьому гордому японському дітищу – TRS-80 Model 100. За нинішніми мірками виглядає пристрій непоказно. Це велика клавіатура, увінчена прямокутним монохромним дисплеєм, розташованим горизонтально. Однак цей доісторичний предок сучасного ноутбука розійшовся тиражем більше 6 мільйонів екземплярів. 31 березня 1909 рік. Розпочалося будівництво пароплава «Титанік». На воду найбільше на той момент трансатлантичне судно спустили 2 роки по тому – 31 травня 1911 року. Сумна доля «Титаніка», а також 1496 пасажирів і членів екіпажу всім відома. Зіткнення з підступним айсбергом сталося у ніч з 14 на 15 квітня 1912 року. А тепер блок коротких новин. Консорціум компанії оголосив про проект будівництва у штаті Невада парку розваг Mars World, який стане таким собі марсіанським Діснейлендом. Перших відвідувачів він повинен прийняти вже у 2021 році. А пам'ятаєте, нещодавно ми смакували найменшим з роду iPhone? Так от, продається він у 34 рази гірше за шістку. Ну, схоже на те, що руки у користувачів таки ростуть разом з діагоналями екрані. Так, за перший вікенд iPhone SE отримав лише 3% онлайн-продажів від тих обсягів, які свого часу забезпечив смартфон iPhone 6. І знову про Xiaomi. Ну, всюди вони пхають свого маленького винахідливого китайського носа. Так от, цього тижня стало відомо, що компанія взялася за виробництво 4,3-дюймового малюка, який отримає оригінальну та неочікувану назву – Xiaomi M2 SE та топові характеристики, як-то процесор Snapdragon 820 плюс 3 гектари оперативки. Фахівці AD Duplex опублікували звіт, що містить різну статистику стосовно Windows Phone. І досить цікавим виявилось те, що майже половина смартфонів на ринку не зможуть оновитися до 10-ї вінди. Також не дуже приємні новини для Microsoft надійшли зі сторони GoPro, які заявили, що підтримка Windows Phone буде припинена. А от щодо Андрійка, то тут виключно позитивні новини. Ну, як, наприклад, чутки про наявність повноцінного багатовіконного режиму вже у Android-налісник. Ну і на сьогодні у мене все. Ставте пінгві лайки, вподобайки, коментуйте, розповідайте про нас друзям і чекайте на наступний випуск. Побачимось! І мало не забула, цього тижня ми вітаємо Артемія Антоненкова за кращий коментар до попереднього випуску Gadget News. І ті красунчики вже їдуть до нього. Летять, їдуть, не знаю, Укрпошта. А зараз екстрене включення. Буквально щойно нам стало відомо, що Xiaomi Router 3, який пройшов сертифікацію у Китаї минулого тижня, представлений офіційно. Це роутер з підтримкою стандарту 802.11ac. Новинка відрізняється невеликою товщиною, хоча точні габарити пристрою поки не опубліковані. Як і повідомлялося раніше, роутер отримав 4 антени, які повинні значно підвищувати ефективну дальність роботи. Анонсувавши пристрій, виробник обмежився лише однією картинкою, тому ми не знаємо, скільки портів розташовано на задній частині. Також Елон Маск, той, що боїться повстання машин, офіційно представив третій автомобіль марки Tesla, а саме Tesla Model 3. Дизайн в дусі Model S. В салоні вистачає місця на 5 чоловік, 2 багажника з 0 до сотні менш ніж за 6 секунд. Зарядки вистачає на 350 кілометрів, а екран в салоні тепер 15-дюймовий замість 17 і повернутий на 90 градусів. Вартість новинки складе 35 тисяч баксів, а з'явиться машинка у кінці 2017 року. Поки що це все, що відомо про електромобіль. Але очікується друга частина презентації, під час якої Елон Маск проллє світло на деталі. Ну а на цьому вже точно все. До зустрічі! Watch me now, watch me now, watch me now, watch me now, watch me now. Come on, your name. Bye.
ready to play. The LG G5 with modular design. The first phone built for fun.